Британській королеві 95. Утім, цьогоріч день народження її величність не святкуватиме. Через смерть її чоловіка, принца Філіпа, в країні оголошено двотижневу жалобу. Як вітають Єлизавету ІІ за таких обставин, розкаже Володимир Кулаков. Без публічних урочистостей і святкувань. Королева Великої Британії Єлизавета ІІ відзначає перший після смерті чоловіка принца Філіпа день народження. Її величність у жалобі. Королівська родина продовжує дотримуватися двотижневого трауру. Через це всі традиційні заходи до 95-річчя королеви скасували. Із нагоди свого 95-річчя я отримала багато добрих побажань, які дуже ціную. І хоча наша родина нині переживає період великого смутку, нам було приємно бачити та чути всіх людей з Великої Британії та всього світу, які віддали данину поваги моєму чоловікові. Як повідомляє BBC, Єлизавета ІІ відзначатиме свій день народження приватно та стримано. Багато гостей у Віндзорському замку не буде. Загалом же в 2021-му королівська родина планувала відсвяткувати одразу два ювілеї – 95-річчя Єлизавети та 100-річчя принца Філіпа. Утім, чоловік королеви не дожив до дня народження своєї дружини 11 днів, а до власного 100-річчя – 2 місяці. Уся наша родина дякує за підтримку та доброту, яку ми відчуваємо останніми днями. Ми глибоко зворушені і нагадуємо, що Філіп мав надзвичайний вплив на багатьох людей протягом усього свого життя. До вітань королеви долучився британський прем'єр-міністр Борис Джонсон. Висловлюю свої щирі побажання її величності на 95-й день народження. Я завжди захоплювався королевою та її служінням Великій Британії і співдружності націй. Королева Єлизавета ІІ фактично має два дні народження. Перший справжній 21 квітня та ще один, який відзначається в другу суботу червня. Тоді в центрі Лондона біля Букінгемського палацу відбувається офіційний військовий парад. Однак торік через пандемію COVID-19 його скасували. Як повідомляє BBC, цього року парад теж не відбудеться. Натомість у королівській родині розглядають можливість провести значно менший за масштабами парад на території Віндзорського замку. Володимир Кулаков, подробиці, телеканал «Інтер».